За годину після оголошення повітряної тривоги в Хмельницькому пролунало два потужних вибухи. Та вийшов з магазину, заріжджа, летіло дві ракети. І полетіло туди, і десь там впали, я точно не знаю. Ну, туди не пускають. Сильні були вибухи? Ну, вибухи сильні, бо там нанизу кажуть, що все пошкоджено. Першими на місце влучань оперативно прибули карети швидкої, поліція і рятувальники. Ризикуючи життям, майже три десятки ДСНСників локалізували три осередки пожеж, зокрема на одній з АЗС. Один з осередків пожеж був за 30 метрів від цистерни, яка розгерметизувалася газом, тому першим ділом відбили пожежу і не допустили перекидання до автозаправної станції. У разі вибуху могло постраждати найближчі житлові будинки, лінії електропередач, ну, і могло бути і вибух, і могло бути неконтрольоване горіння. Та житлові будинки таки постраждали. Сотні вибитих вікон, зруйновані балкони, ролети і магазини в новобудовах. Ролети, двері вибило. Поранених немає? Чесно, не знаю, бо тут все так розбіглися різко. Всі встигли на пол лягти, там буквально секунда. Ну, там реально була тільки секунда, щоб спастися, того, що вона вже над головою пролітала. І ті, хто от були там, в районі, де епіцентр взриву, то я не знаю, чи там в них шанси хоч якісь були вижити. В епіцентр вибуху потрапили мирні люди. 35-річний водій цього автомобіля дістав важку травму ноги. Автівка як решето побита уламками ракети. На вовку. Ну, можеш, по всій машині. Подивіться, вся посічена. Пів салона крові там ще. Дуже травмірувало ногу ліву. Він зараз в реанімації, там в лікарні, там шиють, роблять. Водій і пасажирка цієї автівки також травмовані. 22-річну жінку рятують медики. Її стан стабільно важкий. Загалом у лікарня восьмеро поранених. В важкому стані троє. В реанімації жінка з політравмою, з важкою черепно-мозковою травмою, закритою травмою грудної клітки, гемопневмотораксом і травматичним шоком 4. Пацієнт з міновибуховим пораненням нижньої кінцівки. Ногу йому вдалося врятувати. Пацієнт з рваною раною стегна. Поранених значно більше, проте багато з них не потребують госпіталізації. Відбулося влучання у військовий об'єкт в місті Хмельницьку. Пошкоджена техніка, також є влучання в автозаправочну станцію. Окрім того, пошкоджено 8 транспортних засобів, 13 навколишніх житлових будинків та складські приміщення. Це сотні і сотні вікон. Ми не можемо зараз говорити про якісь збитки там і якось їх виміряти, але збитки насправді дуже-дуже великі. Зараз швидко все оперативно відновлюємо. Та найцінніше – це життя людей. І лікарі борються за кожне. Даяна Левченко, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці телеканал «Інтер». Єдині новини.